Багацька, так, ну, пройшло. Ну, одні займаються кіно, а інші діти. А інші нормальною роботою. Так, ну нормально, не можу сказати. Інші театр. Так. Добре, тоді попробуємо зараз. Давай. Давай. Проба гроші не коштує. Два. Ну, да? Скільки вони? Ні, не вони. Сюди. Думайте, хто? Вони? Що дали? Що забрали? Чого у вас нема? Що обіцяли? Сюди. Ні, тут. Тобто, да? Стоп, далі вже все. Далі не потрібно. Давайте зробимо кусок сцени. Есть. Кардинально нічого не помінялося. Правда, купив машину євроблях, я тепер не знаю, як її оформити. Здавайте. Кому? В оренду тут? Ні, маю на увазі, здавайте кудись на металобрухт. На чому їхати? На українських щось. А що купилося? Ну, купив Opel Astra, дизель. Нічого, я з 78-го року їжджу на Жигуля, ти ж пам'ятаєш, Жигулі там приїжджали в Тецівку, туди-сюди. Мені ще захотілося вже десь сісти щось комфортне. Ну, щоб печка працювала. Да, радіо, розумієш. І щоб жінка дістала задоволення. Легше стало. Приїдемо куди? Дайте серце. І прошу, не бувайте з цією водою, тому що два рази її було. Ребят, Сереж, можеш подивитися? Через скільки буде дим? Такой, щоб перше, Ще набрали сміливості? Раз, два, почали! Вниз голову, туди дивитись. Тільки руку. Стоп! Якраз вийшов. Ну, я знаю, ну, може і потрібний цей фільм десь час від часу нагадувати про що люди наші виїжджали колись і в Канаду. Та й зараз теж то. І план. Зараз, правда, в Канаду. От мій син зараз в Канаді. Це який? Максим. Максим? На кораблі. А Захар на один плюс. Казала теж. І чекає, поки принесе дідусь і його дружина хлопчика. Почали турі через дідро, найлегше. Signora, non si preoccupi lei, stia calma che non succede niente. Мене, коли я знімався «Політ золотої мошки», питали, чи я не боюся лягати в труну. Я кажу, ну, в принципі, напевно, ні, тому що це робота, по-перше, а по-друге, все-таки колись і треба буде лягти, а це якась така... Репетиція. Проба. Проба не пройшли.
що йому потрібна перерва після репетиції? Ні, я от вже готовий до зйомок. Розумієш, по перерву, ну, тоді треба себе до того стану доводити. Ви ж не загубіться, іначе воно мало. Що, Сереж, а зайдіть, будь ласка. Бо воно не зло. То? Глина, так? Вау! Клас! Які вони роботи? Дякую, Зіною Васильович. Спати, спати, Діон. Це нормально? Супер. Ми в тебе вдома обживали. Обживали. Ну, бачите, я за те, щоб обживали. У нас сама риба була така. Я пам'ятаю, навесні ми запустили, осінню приїжджаємо, а чотири лишилися і вижили. І ми їх випустили. Ми випустили їх. Прийшли такі освенцем. Стецівський освенцем. Так, ну що, 70 років від, бо тоді було мені 60, це ми в 8-му. Так, якраз на ювілей. Ні, не в 8-му, чекайте, яке в 8-му? Ми не в 8-му, вам не було, ну, ми після того, це в 2011-му ми знімали, а в 2012-му ну, був показ. 6 років назад, 6 років назад. Ми якраз тоді після, ну, а познайомились ми в 2011-му. Десятому. Де? У Косові? У Косові на автовокзалі. Так, да, якраз до Нового року. І ти сказав, та що то? Що це за борода? А зараз гарно. А я кажу, та бороду можна запустити і таку збрити. Головне, щоб там всередині. І щоб шаркав ногами, так як мій дід. Ну, було. Не було. Ми вже кіно зняли? Ha, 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 ha.